1, 2, 3. Нічого, милася, не знає страшного. Вона живе в мирі, метеликів ловить. В неї легке життя. Вона вільна. Пташечки співають, бо вона справжнісінька улюблениця. І до того ж вона любить природу. Послухайте спів природи, який він гарний. Послухайте, це справжнісінька природа. Вона така ніжненька, вночі так довго ліхтарі світять. Кішечки сідають, милася така гарна. Наш світ, він гарний пташечок, і ніяка гарність не зрівняється з природою. Na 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 na.